В залежності від вираженості обмеженості рухливості суглобів розрізняють 4 ступені контрактури. Перший – це коли розгинання суглоба відбувається на 100, градус від 170. Інший вид, наступний другий – це розгинання ліктьового суглоба в діапазоні від 130 до 170 градусів. А також третій ступень, якому властиво розгинання ліктьового суглоба в діапазоні від 90 до 130 градусів. І останній ступень – це розгинання суглобу до 90 градусів. Також розмежовують стадії відповідно до ходу патологічного процесу. Якщо ми говоримо з вами про саме стадії, то їх вирізняють три. Перше, до місяця після отримання травми. Наступний, рухливість обмежена через болі, усувається легко, це є гострий період. Потім, після гострий, більше одного місяця із моменту отримання травми, і по закінченні пошкодження виділяють також спайкові процеси і формування власне самого рубця. На цьому етапі якраз можуть виймати пластину або спицю в результаті металостеосинтеза, спеціального оперативного втручання, яке виконується лікарем-ортопедом-травматологом під загальним наркозом. Після декількох місяців або вже власне на домашньому етапі реабілітації і лікування пацієнта, після декількох місяців після травмування, це від 2 місяців до півроку, рубець замінюється волокнистими тканинами і також стягується, відбувається активна розробка контрактури ліктьового суглоба. Не можу. Так, давай, та це змонтіруємо потім.